Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Щоденник здоров'я». Гість нашої програми сьогодні Віктор Олександрович Петров, лікар-інфекціоніст, кандидат медичних наук. І будемо сьогодні з ним говорити про ротавірусну інфекцію. Доброго дня. Добрий день. Радий, що прийняли наше запрошення, що завітали до нашої програми. Розкажіть, будь ласка, перше питання в мене одразу до вас. Що таке ротавірусна інфекція? Ротавірусна інфекція, або іншими словами, кишковий грип – це дуже часта хвороба, яка зустрічається у весняно-літній, осінній період, коли є багато можливостей відпочивати, коли з'являються продукти харчування, які ми споживаємо, не оброблюючи їх термічно, коли ми споживаємо багато салатів, а також коли дуже часто ми відпочиваємо на природі. Тобто ми готуємо якусь їжу, їздимо в природні водойма, кудись на пікніки. Найчастіше тоді і загострюється ситуація з ротавірусною інфекцією. Ротавірусна інфекція – це є вірусна хвороба, яка дуже легко передається через брудні руки, яка передається через воду, через харчові продукти. І ми, в принципі, маємо розуміти, що це захворювання в житті кожної людини зустрічається декілька разів. Група вірусних діарей або гастроентероколітів так званих, які лікарі називаються гастроентероколітами, запалення шлунку і кишки, які протікає з вираженим блюванням і з вираженою діареєю, тобто бігунцем, рідким стільцем. Ми найчастіше, лікарі, боїмося цієї хвороби у найменших і у найстарших. Тобто дітки, які мають вік до 3-5 років, вони є величезною групою ризику по цій хворобі. Чому ця хвороба небезпечна для дітей? Тому що дуже швидко розвивається зневоднення. Оскільки основним симптомом, я нагадую, є блювання і діарея, то дитина, втрачаючи воду і втрачає електроліти, солі, вона може дуже швидко розбалансувати своє внутрішнє середовище. Тобто в організмі не залишиться тих солей, які тримають тиск, і тих солей, які сприяють нормальному обміну речовин. В такому разі доводиться звертатися в терміновому варіанті, в терміновому випадку, за допомогою в стаціонарні відділення. Дуже часто це розвивається дуже швидко. Тобто ми отримаємо клінічну картину і розвиток цих усіх симптомів протягом декількох годин. Наприклад, при відвідуванні якогось заходу, дня народження, чи, можливо, застілля у родичів на вихідний день, якщо є одне джерело ротавірусної інфекції, наприклад, брудна вода чи якийсь харчовий продукт, то захворіють найшвидше – це наймолодші, тобто дітки. Далі захворіють дорослі особи, і швидкість розвитку клінічної картини буде від декількох годин до доби. Тому цю хворобу називають ще кишковим грипом, бо вона швидко поширюється, і основним симптомом є саме кишкові розлади. Ми можемо ці питання контролювати дуже часто, використовуючи міжнародні календарі щеплень. Тобто ці міжнародні календарі щеплень і рекомендовані щеплення дозволяють захистити наших дітей від цієї хвороби. Тобто в більшості випадків питання стоїть у двох щепленнях з суспензійним розчином, яке захищає нас від розвитку цієї хвороби. На жаль, щеплення вводиться тільки до 6 місяців. Тобто маленьке немовлятко, яке народилося, воно щепиться згідно календаря, але уже починаючи з 2 місяців, ми можемо приступити до щеплення від цієї хвороби. Зазвичай ця вакцина є імпортного виробництва, і ми використовуємо для цього засіб, який не треба вводити внутрішньо в кров, так? А ми вводимо його через ротову порожнину, і дитинка з'їдає 1,5 мл цього розчину. Це вводиться 2 рази, і таким чином дітки, які мають таке щеплення, вони не хворіють. Однак варто пам'ятати, що крім ротавірусної інфекції, до цієї великої групи відносяться також хвороби, такі, які рідше зустрічаються, але їх теж потрібно назвати. Це може бути астравірусна інфекція,
норовірусна інфекція і аденовірусна інфекція. Із цих усіх варто виділити адену, бо вона часто перебігає, крім тих симптомів, які я називав вам, і ще ураження кон'юнктиви ока і сльозової оболонки ротової порожнини, коли можна мати багато симптомів, ну ніби як при грипі, але плюси з діареї. Які у батьків мають бути перші сигнали того, що варто звернутися до лікаря, що не варто відтягувати? Можливо, батьки часто списують ось такий саме стан дитини на отруєння і думають, що все пройде дома. Наскільки вірними є такі дії взагалі? Дуже часто батьки мають рацію, що це отруєння, бо це справді хвороба, яка входить у комплекс харчових токсикоінфекцій і отруєнь. Чому? Тому що через харчовий ланцюг реалізується передача. Тобто ми тільки можемо заразитися через брудні руки від хворої людини, через воду, яка інфікована, або через харчовий продукт. Іншим способом ми не можемо заразитися цією хворобою. Тому батьки мають рацію, що це є харчове отруєння, але верифікація, яке саме? От одне з них – це ротовірусна інфекція. Коли виникає потреба звернутися терміново до лікаря? Тоді, коли батьки не можуть самостійно із цим впоратися. Ну, по-перше, якщо дитина різко почала слабнути, блювання наростає, яке не зупиняється, дитина не може їсти, або доросла людина не може їсти, то, звісно, виникає необхідність термінового звернення в лікувально-профілактичний заклад для того, щоб зняти інтоксикацію. Нагадую, що це інфекційна хвороба, тому, як і будь-яка інфекція, вона перебігає з високою гарячкою. І ця гарячка, вона часто-густо не полегшує стан дитини чи дорослого. Тобто вона наростає, а разом з наростанням високої температури гарячки, то відбувається посилення симптомів блювання, діареї і так далі. Ну, в разі, якщо батьки відразу грамотно консультуються у свого сімейного лікаря або в інфекціоніста, вони можуть просто банальним випоюванням повністю цю ситуацію виправити. Банальне випоювання, мова йде про те, що є регідруючі розчини, так звані. Це є розчини з великою кількістю солей, магнію, кальцію, калію, натрію, які допоможуть відновити повністю осмотичний каркас, або точніше осмотичне середовище кишківника. Якщо це відбулося, швидше за все дитина видужує за день-два. Якщо допустити розвиток хвороби, то дуже важко буває швидко вилікувати дитину. І оскільки у нас низька медична культура, батьки хвилюються, особливо якщо це дитинка зовсім маленька, вони звертаються в інфекційний стаціонар, нагадую, тільки в інфекційному відділенні ротовірусну інфекцію лікують, і дитина госпіталізується для того, щоб їй крапали ці розчини через вену. Це гірший варіант. Я завжди закликаю, коли є ситуація з діареєю або блюванням, перша допомога – це завжди пиття, але не бульйону, не компоту, не чаю. А саме мова йде про пиття електролітного розчину. Розчини такі в аптеках є всюди, є і в готовому вигляді, і в порошках. І їх можна придбати і використовувати для випоювання або так званої регідратації. Це називається, коли ми відновлюємо обмін речовин у дитини. Ви кажете, що дуже хорошим ось є пиття саме, а щодо їжі, якщо дитина відмовляється в цей період їсти, що можете сказати? Чи варто її насильно годувати, чи все ж таки варто не заставляти, не змушувати? Ну, я вважаю, що харчування в даному випадку, воно може становити, ну, певні особливості має мати. Особливість номер один. Якщо дитина не хоче їсти, пхати в неї, запихувати, давати насильно їй їжу не потрібно. Це буде в негативі і воно приведе до того, що стан дитини може погіршитися, оскільки це блювання посилиться, діарея посилиться. Номер один, що потрібно зробити, це завжди треба випоювати. Щодо обмежень дієтичних, то дієтичне обмеження номер один – це не можна давати солодкі молочні продукти і не можна давати продукти, які мають неправильну термічну обробку. Тобто ті, які навантажують підшлункову залозу
і навантажують шлунок дитини хворої, тому це, звісно, не буде корисним. У даному випадку також варто пам'ятати, що при високій температурі ферменти інактивуються, і їжу, яку ми даємо дитині, яка має 38 і вищу температуру, вона не засвоїться, вона не здатна перетравитися, і вона буде тільки отруювати організм. Скажіть, будь ласка, як можна діагностувати ротовірусну інфекцію? Що варто робити батькам, аби дізнатися, що в їхніх дітей або в самих і дорослих це є? Ротовірусну інфекцію діагностують зазвичай по тесту, стул-тесту так званому. По-простому це просто фекалії, які обстежують на наявність антигенів ротовірусної інфекції. Це зробити дуже просто. Це можна зробити в будь-якій лабораторії, це можна зробити в центральній міській клінічній лікарні, і це можна зробити самостійно, вдома, якщо є така підозра. Для цього достатньо використовувати або блювотні маси, або фекалії хворої особи, і виконується цей тест, він зазвичай має все необхідне в своєму складі. Метод діагностики – це визначення оцих антигенів в фекаліях. Тобто ми, по суті, визначаємо залишки збудника в організмі людини. Для цього ми використовуємо таку експрес-методику, яка зазвичай містить у своєму складі все необхідне для виконання цього тесту. Це є і тест-смужка, і матеріал, забір для матеріалу, є рукавички для використання. І саме важливе – це ці дві баночки і касета, яка дасть можливість визначити, що відбувається. Ну, дуже просто все виконується. Виконання тесту проводиться з забором матеріалу маленької кількості, розчинення його у буфері. Відламується це вушко і наноситься на касету оця от рідина, яка утворилася вже розчинена. Зміна кольору смужки в бік червоної, синьої полосочки означає, що це є інфікована особа. Що це повинно після себе означати? Тобто після виконання тесту, яка тактика батьків або рідних повинна бути? Номер один. Потрібно пам'ятати, що антибіотики в такому разі використовувати недоречно і не можна. Це дуже важливе зауваження, оскільки найчастіша помилка батьків – це використання антибіотиків при будь-якому проносі у дітей без ознак того, що їх потрібно робити. Тобто цей тест показує, що бактерії немає, є вірус. А проти вірусу потрібно противірусний засіб, но не антибактеріальний. Тому наголошую і глядачам, і вам, що ротавірусну інфекцію, аденовірусну інфекцію ми лікуємо виключно без виконання антибіотикотерапії. Це дуже важливо. А самолікування, якщо брати ось, наскільки воно взагалі поширене в вашій практиці, в вашій роботі, знаємо також багато випадків є, коли людина приходить в аптеку і консультується вже з фармацевтом самим, а не з лікарем. Наскільки така тактика діє правильною? Ну, ви знаєте, що в нас немає закону, який би обмежив пацієнта у виборі. У нас немає умов для того, щоб обмежити продаж медикаментів. Я можу придбати будь-які медикаменти в аптеці, і маючи медичні знання певні, я можу виготовити будь-що, я вас запевняю, по своїм знанням можу виготовити будь-що з тих ліків, які там наявні. Це можуть зробити ті люди, які добре користуються також інформацією з інтернету. На жаль, це дуже погано. Однак лікування ротовірусної інфекції, воно насправді дуже просте і воно дуже дешеве. І не потрібно дозволяти, щоб нав'язували фармацевти або будь-які інші шарлатани якесь дороговартісне лікування. Згодьтеся, що мінеральна вода негазована або регідруючий розчин, сорбент, пробіотик – це є досить дешеві засоби для корекції, і там не потрібно використовувати ні антибіотик дороговартісний, ні якісь супермодні препарати протизапальні. Цього не треба робити. Просто вчасно потрібно скоригувати блювання і діарею дитини, наситити її водою і дати можливість їй добре перетравлювати їжу. Тобто їжа повинна бути збалансованою, а харчування повинно бути маленькими дозами і дробне. Тому самолікування, воно має місце,
У тому разі, якщо його робити правильно, тобто перше випоювання і сорбцію. Все інше – це вже задача лікаря визначитися, чи потрібно, чи не потрібно. Тому що дуже часто мої пацієнти, от, наприклад, цього тижня у мене десь із такою хворобою було біля 12-14 осіб. Це досить багато, бо ми на сьогоднішній день маємо ще не таке яскраве літо і не маємо досить жаркої погоди. Однак уже багато цих пацієнтів. І бачу, що у половини з цих пацієнтів, які звернулися, уже було призначення антибіотика, хоча воно не виправдане. І його застосовувати не було жодної необхідності. Але мені, як лікарю, доводиться вже лікувати ускладнення, такі як дисбіоз кишківника і порушення флори, тому що після антибіотика відновлення зазвичай буває теж досить тривалим. Особливо у маленьких діточок, які не мають сформованого імунітету гарно. Ось ви казали, що літо ще не настало, але хворі вже є. Чи ротовірусна інфекція, вона якось, чи є спалахи конкретно по сезонам? Літом більше, зимою менше, чи якось ділиться воно? Так, тоді, коли тепла пора року, коли ми більше споживаємо немитих продуктів, коли ми споживаємо продукти термічно необроблені, то тоді ризик ротовірусної інфекції зростає. Якоїсь такої циклічності відмітити, що, наприклад, взимку не реєструється зовсім такої хвороби, такого немає, тому що ви розумієте, що хвороба циркулює між людьми, а люди спілкуються постійно. Тобто і влітку, і взимку вони спілкуються, є застілля певні, і такі отруєння можуть відбуватися. Однак варто пам'ятати, що найбільше хворих – це є у теплу пору року. Тепла весна, тепле літо, тепла осінь. Якщо говорити про рота аденовірусну інфекцію, то це є така от особливість її перебігу. Дуже часто є така плутанина з норовірусною інфекцією. Це така так звана трьохденна діарея, коли доросла людина може мати 3 дні діарею без пояснення причин, але почувати себе погано. Це теж треба пам'ятати, що це може бути вірусна хвороба, яку не треба лікувати антибіотиками. Чи може цей тип інфекції закінчитися для людини фатально? На жаль, так. Буває таке, що є, але це казуїстика медична. Ви розумієте, що, можливо, це десь у віддалених якихось районах може бути, де зовсім немає медичної допомоги. Але я вам казав, що зазвичай гинуть це дуже маленькі або дуже старі. Чому? Тому що це група ризику, яка не може реально себе захистити якось і ці речі проконтролювати. Якщо дитина втрачає рідину дуже-дуже швидко, якщо є втрата ваги, якщо є обезводнення, то ця дитина повинна бути госпіталізована. Якщо цього не зробити, в домашніх умовах це неможливо скоригувати. І ще одне. Якщо дитина відмовляється пити, наприклад, регідруючі розчини, то тоді потрібно звернутися до лікаря в перший день хвороби, не потрібно чекати цього. І наостанок, ще поради глядачам, пацієнтам, застереження, можливо, якісь? Я хочу сказати, що немає страшних хвороб, які в Закарпатті можуть загрожувати нашій популяції, нашим жителям. Просто варто підходити до всіх питань досить критично. Не варто дозволяти себе заліковувати якимось дурничками і біодобавками. Варто працювати в такому напрямку, щоб це було ефективно, якісно і безпечно для здоров'я. Дякую вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам, у нас в гостях був Віктор Олександрович Петров, лікар-інфекціоніст, кандидат медичних наук. І говорили ми з ним сьогодні про ротавірусну інфекцію. Тож бережіть себе та будьте здоровими. Побачимось на телеканалі М-Студіо.